До початку війни Марина займалась домашнім господарством, піклуючись про 6 дітей. Коли почалося вторгнення, жінка відразу ж переключилася на волонтерську діяльність. Обеспечиваем наших переселенцев продуктовым набором, химией, вещи, если надо, постельное белье, посуда, ну, все необходимое, потому что люди приезжают совсем без ничего. Наши хорошие, замечательные одесситы приносят очень много вещей, посуды. З самого ранку біля парадного входу однієї з одеських гімназій в центрі міста – вишикуються черги. Люди не дуже охоче йдуть на контакт з пресою, адже все зрозуміло і без слів. Ті, хто опинився просто неба, взагалі без нічого, можуть отримати в центрі все необхідне для проживання на перший час. Переселенцы, беженцы, люди, которые оказались под домами обстрелов, они успели убежать от этой ситуации. Ну, помогаем, чем можем. Ага. Люди кидают нам запрос, что им нужно. И мы стараемся, если есть семья на Гоголя, отдаем оттуда. Если нет, то стараемся что-то где-то еще найти. То есть идет какая-то координация между пунктами, конечно, да? Между организациями, между командами, между центрами, в принципе, помощи. Поэтому помогаем, чем можем. Комусь потрібна постільна білизна, комусь продукти, а декому вкрай необхідні одяг і їжа для малюків. За добу, за словами волонтерів, через гуманітарний центр допомоги проходить майже 1000 вимушених переселенців. Життя продовжується, да. Ну, в надежде на то, каждый день ждем, что будет все хорошо, что будут изменения в лучшую сторону. Переселенцев любим, встречаем, поддерживаем, видим много слез, видим очень много беды. Вот. Ну, надеемся, что все будет хорошо. Центр волонтерської допомоги тим, хто через війну втратив свої домівки, працює 7 днів на тиждень – з 9 ранку до 17 години. А крім тих, хто опинився в Одесі вимушено, тут також можуть отримати гуманітарну допомогу пенсіонери та соціально незахищені громадяни.